Усім привіт! Йду на роботу і маю декілька гарних новин. По-перше, новина про те, що 1 січня з'явилася на сайті Міністерства охорони здоров'я інструкція, що потрібно робити і як взагалі діяти. Якщо ви хочете працювати в Польщі лікарем, медсестрою і рятівником медичним. Рятівник медичний – це в перекладі на нашу мову так якби фельдшер, але не той фельдшер, що працює в лікарні або в амбулаторії, а фельдшер, який працює на швидкій допомозі. І, власне, для цих категорій в зв'язку з пандемією польський уряд зробив зміни. І сьогодні, можливо, мені, бо я зараз йду на роботу, можливо, мені вдасться на роботі, як буду мати час, то я вам зроблю огляд, власне, з цієї сторінки Міністерства охорони здоров'я, тому що сам коронавірусний закон, він вийшов, але там не було ні медсестер, ні фельдшерів. А зараз я не можу теж знайти закону, де вже описано медсестри і фельдшери. Але на сторінці Міністерства охорони здоров'я є така інформація, що згідно закону медсестра і фельдшер може приїжджати працювати в Польщі без нострифікації. Ви мене запитаєте, чого я без маски? Та бо я йду тут через парк, і тут маски, в принципі, не потрібні, тут нема людей. Ну і це є така новина перша. Друга новина – це в вівторок, сьогодні у нас п'ятниця, так? А в вівторок ми йдемо з чоловіком отримувати щеплення від коронавірусу. Я не знаю, що вам сказати на рахунок щеплення. Багато є противників, багато є людей, які за щеплення. Ну, але що зробиш, якщо, наприклад, ми захочемо поїхати десь за кордон, а нас не пустять, тому що у нас не буде документу про те, що ми щепилися. Так що, будемо щепитися. І в понеділок йдемо з чоловіком здавати аналізи крові на антитіла. Тому що, як ви знаєте, ми обоє перехворіли коронавірусом. Чоловік легко перехворів, буквально скільки? 3 дні. І він взагалі не мав ніяких ускладнень, нічого. А я 3 тижні хворіла. Ось, і відчуваю ще наслідки хвороби. То пройшло вже, рахуйте, я захворіла 18-го. Жовтня, і дивіться, зараз вже який грудень, листопад, грудень, січень, і я йду і задихаюся, тобто не маю сили. Крім того, в мене була пневмонія в 2 легенях, і так одна третя легень в нижній частині легень. І тепер з правого боку у мене там легеня болить, не знаю чому. Чи там зробилися вже якісь зміни дистрофічні, чи що, я не знаю. Одним словом, чоловік купив мені мазь таку розігріваючу, натирає мене, робить мені там масаж. І, можливо, допоможе якимось чином, не знаю. Але, знаєте, так мене болить, так якби спазмами. Ну, це що стосовно коронавірусу. Так ми йдемо робити на антитіла. Чому? Тому що чоловік зразу після хвороби, на який день він зробив, десь може на 10-й день, зробив кров на антитіла, і в нього було, наприклад, норма 0,9, а в нього 21. Тобто було багато антитіл. Тепер хочемо подивитися, скільки в нього антитіл. Я одразу не робила антитіла, але тепер хочу зробити, чи за 2,5 місяці антитіла залишилися. Ось. І з
що ще? В принципі, більше таких змін нема. І звертаюся до тих лікарів, медсестер, які хочуть знати інформацію про те, як приїхати сюди, в Польщу, і почати працювати без нострифікації диплому. Задавайте мені питання, і я ще вам зніму відео на цю тему. Ну і все, буду закінчувати, бо я вже коло траси, тут дуже шумно. Чекаю на ваші коментарі.